2000 Здрасте. Здрасте. Аре! А даже чуть-чуть вперед, Юр. О, вот так. Я думаю, так вийде, і ось гурту будемо кидати. Так, друзяки, всім день добрий. Значить, що у нас? Приїхали оті ж самі серйозні люди. Юрко і Мишко. Фермера. Застели на кровати. Кровать застелена, приїхали купляти опять дві свиноматки, рем-свинки на свиноматки. Це вже в них буде три, вони вже купили, а це ще буде дві, буде і того п'ять. Розкажіть, чого ви приїхали? Михаїл. Скільки свиноматок? Та свиноматок. Чого своїх ще нема свиноматок? Та лучше вас купляти. А чого своїх? Ну ми дві оставили ще. Оставили ну, свої. Ще вони маленькі. Нам проще сейчас... приїхати вже готово купити. Да, цих візьмемо, покриємо, дай Бог, приблизно через місяць. І на осінь вже будуть малі поросята. Ага. Якраз же сарай достраємо, черевий. Вот. Да, друзяки, я тебе переб'ю. Да. Вони строять і почали в місті із Рустамом і Русиком строїть сарай на щелях. Тільки вони в себе роблять, а Русик у Миколаївні. Так от вони роблять трьохметрові пліти, длина яка внутрі? 16 на 3. Ну, тобто в одну пліту точно як у мене, тільки длинніше чуть-чуть. Зараз вони вже зробили навозну ванну, кинули пліти і вже гонять стіни. Тобто простим, по-простому сказати, розширяється і розширяється так дебело. Отак, бачите як? Знаходять точки, збита, коротше, ріжуть самі, збувають, щось шевеляться, крутяться, вертяться, їм все мало, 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 і грибуть, і грибуть, і грибуть. Отак. От беріть примір, дивіться, люди. Начали, з чого ви начали? З однієї вашої свиноматки. О, і це дивіться. Це два роки назад, так? Да? Зараз вони ріжуть. Ну, гоче нема, так. Так, почало війни. От війна почалась, ви брали першу. Взяли її в тебе. Однюрки. Так, в августі ми першу взяли, так. І зараз? В декабрі вона вже нам поросилась, першу поруздала. І також ще є один моментик. Кому цікаво, хто хоче собі купити гранулятор нездоровий на 220, так? 2,2 кВт двигатель, сотий, матриця шоста. Техномашстрой. Техномашстрой. Да. Чого ви його вирішили продати? Та ну об'єми вже не ті. Коротше, вже ви ним не робите. Виросло, да, він уже... І в нас просто стоїть, пилю припадає. Це він, виходить, у вас як ото? Соти, як ото? Там... Ну, матриця там сота. Ну, це ж який, вони ж по серіям там. Та Rotex 100, ма. Rotex 100 він і називається, да. Rotex 100. Кому треба, я Юрі наставлю номер телефона під відео. І на счет гранулятора дзвоніть йому.
Він вам все розкаже, вийшли фотографії, подивитесь, кому треба, набирайте. А яка ціна? 15 тисяч. 15 тисяч гривень, состояння як нове. Півтори тонни тільки на ньому зробили. Це... Коротше, кому треба, звоніть. А, ще. Ми ним робили, на заводі посовітували тільки дроблене, тому що, типа, кажуть, ну, довше прослужує і легше йому. Ну. І ми тільки дробленку через нього давили. Тобто цельне зерно ми через нього не робили. А взагалі можна цельне? Так, да, взагалі да, можна цельне. Знайомий цельним шурує. Ну і взагалі в них в перспективах, ну вони ж все повністю йдуть по моїм стопам, слідам, да. Слідам. Вони так само хочуть, дай Бог, якщо все вийде, провести 380. І купити таку лінію. Дивіться, це люди другий год, як займаються, ріжуть кожну неділю, розширяються, сараяки строють, свиноматок гребуть. Тобто тут а... і все починалось хі-хі-ха-ха, да? Там все грибе, Мишко бичків грибе. Мишко бичків грибе. Грибає, да. Ще, да, і ще он, Мішина сім'я займається коровами. Скільки у вас коров? Та скільки то є там. Скільки то є? Скільки то є, не знаю. Займається молоком, ну сироватку видаєте малим? Ні, ми чисто молоком. Чисто молоко. Творог, сметану таке не робимо, у нас все йде молоко. А, молоко продаєте? Все молоко. А я маю в виду, це ви на сухому піднімаєте, все у вас на сухому? Так, да, все от, по твоїм шагам. До я. Ось, бачите? Предстарт, старт, гровер, фініш. Хто хоче, той бере і робить, а хто не хоче, той знаходить причини це не робити. Ну знаєш, як куча людей попав, зараз така ситуація, это, так що жити не треба, треба все одно двигатися, жити щось робити по-любому. Ось вам живий примір. Я й сам дивлюсь на таких людей і серце радить. Да, що я не один, знаєш, то раніше казали, от ти строїться, бо я ж показую. А зараз то Миколаїв не роблять, то ви, то п'ятий, то дійсно багато ж людей. І вже не кажуть, от ти в таке время, вже ж бачиш, що і другі строїть. І то в мене маленький об'єм, у нього ще більшучий сарай. Він вже і мене переплюнув. У тебе ж два ще, так. А нас один. А ти я це ще потім перероблю. Ну, за временем. Ну, так. Коротше, вибираємо їм свинок. Може ковір убрати? Ні, в нього тільки на коврах. Кстати, вони в них всі на коврах. Всі на коврах. По лінолеуму буде плавати, а через ковір не плавтимуть ноги. І так же, кому треба, будуть поросята, Юр. Коли будуть? Що? Кажи. Ну, з сентября, дай Бог, вже можна. І з вересня можна заказувати. Так. Богодуховський район, Заброди, Перемога, оті всі края. Не пропускайте, зарані забивайте, і будуть у вас од нашої генетики, од нашої Нововодолазької у вас. Ну, вони в Юри, це те саме, що ви в мене купили, що в нього. І вам не треба їздочитися, беріть по сусідству. Також в будущому в нього будуть свиноматочки ремонтні, так? Да? Ну, так. Да, це... За цих вже, що ось опорос. Так. Ну, то есть через місяців 5-6 я вже можу купити ремонтну свинку. Да. І собі я їм сказав, оставляйте, в мене вже не купляйте, хватить вже, тормозіть, розвивайте своє. Номер Юрин під відео і закріплю в коментарях. Насчет гранулятора, поросят і ремонтних свинок. Що, як? Можеш вона тик-тик, я раз і витовкну. Вони кантурів вже брали, а зараз беруть вже Ландрас Йоршир кантур. Ось зараз, де яке хитро. Давай ще по кругу бачимо. Зараз отак. Давай. Тих-тих-тих, хай постоїть. Так, хай постоїть. Тих-тих-тих-тих. Бери. Тихо. А вона не вийдеш. Головне, щоб не сіганула. Там на таких покривалах. Улягайся. Давай. Тихенько, дивіться. Так, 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 так,
Тихо. Мої ви козочки. Покажи їх. Та зараз вони вляжуться. Щас ні, вони той... вляжуться. Ага. Да. Це ось отак треба. Ну проходь, чуть-чуть ногу. Іч. Да. Оце отак усі. Оце отак усі. Як бортик був. А ну відкрий, дякую. Показати людям. О, беруть вже, так? А, вони є тут, парамон. Да. ДВП. Це поки не тронуться. Ну, не так. Теперло. В салоні. Все? Да. Каже їм пам-пам. Пока, дай Бог. Та вони зараз повлягають. Зараз вони вляжуться, так, тільки тронуться. Отак, друзі, пройшла погрузка. Прислав Дмитрій нам отаку сокиру на ремонт. Довести її до ума, наточить, бо вся подзюбана. Бачите, от сталь дебела хороша, це я не знаю навіть якого года, треба витерти хорошо. Ну, сталюка хороша, звонить взагалі прям колосально все. Ну, все одно, яка б сокира хороша не була, все одно зазюбринки з'являються. Десь на зуб попало, десь на челюсть. Як там голову, допустимо, свину розрубать, ще щось. Буває зазубринка. Ну це просто затуплюється рівномірно і затачується там, може, чуть-чуть під другим углом і все. Оце на ремонт прислав одну. Сюди сказав зробити рівну ручку. І ось отака. А сюди чуть-чуть нагнуту. Ну, я не знаю, тут проушина товста. Це якесь... Даже не знаю. Це якесь топорище нестандартне. Воно дуже товсте топорище. 40 сантиметрів почти. Я не знаю, треба... Щось думати. І теж все подзюбано. Сталюки хороші, а подзюбано. Ну, це этот... із кутера совєтського по ходу ніж і приварена проушина. Я думаю так. Сталь теж хороша, но подзюбана. А тепер, друзяки, я вам покажу на виході, як вийшло і що прийшлось мені робити. Зараз все покажу. Значить, з оцієї, що я показував, ось оця, що скутера, крутив, вертів я, ну криве воно, криве, зварене, вигнуто, нерівно, і внутрі, бачите, сама часть, ну, оцієї пластини, пустили внутрішню частину, ну, і пробували обварювати, коротше, я її ось отак обрізав, та й все, повністю, бачите, яка вона внутрі, ну, тобто, там, ну, а тут так. І, коротше, дуже товсто виходить, 45 сантиметрів внутрі, понаружі 55 десь. Ну, тобто, хоч держак от лопати всовуй, не годиться таке для сокири. Коротше, отпилялось хорошо і зробив я свою. Ось як вийшла моя. Ровненько, бачите, все. Отак. Все отак ось получилося. 4 на 3 клина, один здоровий, два маленьких. І отак. Ну і заточений, понятно, все. Заточено, все виточено. Другий варіант. Кована сокира, хороший метал, все. Ну, всі ковані сокири, як показує практика, скільки я їх поробив, всі з кривими проушинами. Почти всі. Якщо коване, значить криве. Тут ситуація в другому. Оцей нижній хвостик в сторону, а сама проушина в оцю сторону, а хвостик в другу. І на вході, допустимо, якщо 30, то на виході 45. Тобто дуже роздата по бокам. І вверх, виходить, вверх-вниз і по бокам. Ну, зробили те ж саме. 3 клина,
Нормально, ось так вийшло. Помудухався я з ними, це не один день. Це вже пройшло, я не знаю, скільки днів, як. Ну, зробив. Все. Оце людина заплатить за мою роботу з моїми топорищами 2000 гривень. Одна сокира, ремонт одної сокири 1000 гривень. Тобто я міняю, ставлю своє топорище, точу, доводю до ума, 1000 гривень ремонт із моїм топорищем. Друзячки, і як я казав, у нас закінчились корма. Хватило ровно на 2 неділі нашої предыдущої партії. І ми зробили опять 2 тонни фініша, це наверх, і повний кормозмішувач. Дивіться, скільки зараз у кормозмішувачу. 2 тонни 356 кілограм готового гровера. Отак. І останнє віконце ще пусте. Воно не повне. Зараз я навіть включу, хай поробить. А, пусте останнє вікно, бачиш, Вік? Пусте, а да, передпоследнє, він шевелиться. Ми вже змішали все, воно змішане, готове, ми вже сьогодні його і давали перший раз. Тобто, виходить, що ми корма робимо, грубо говоря, два рази в місяць. От 2 рази в місяць нам треба потрудитися, щоб зробити корма. Красота? Красота. Також дивіться, хто хоче позвонити Марії на щодо кормозмішувачів. Ось її номер. Бо я вже 2 відео чи 3 не показував, це ж покажу вам. Кому треба, Марія, змішувачі, ДКУшки, сита, решета, все, що хочете. Дзвоніть, вона все підскаже, все покаже. І також, зараз буде відео, вставка, де хлопці роблять сарай у бізнес-вумен Тетяни Миколаївни. Що я хочу сказати цим? Вони перед цим мені висилали відео, як вони ставили ферми на ангар вручну. Типа як ми, я, Віка і Богдан, тільки ми втрьох сім'єю, ну а в них там куча мужиків. Ну вони придумали лучше, ми просто тягнули на попа з Богданом, а Віка фіксувала вірьовкою через поліспас. А в них там взагалі по-другому. І зараз піде ролик, де вони ставлять ферми, і як ставлять, яким методом, ну а потім піде далі ролики, що вони зараз роблять, на якому вони зараз етапі. Подивитесь, все поймете. Ну, а я кажу вам всього найкращого і дивіться їхнє відео, на якому вони етапі. Кому треба свиноматки, кому треба ножі, дзвоніть, пишіть 095-89-210-38 Віка. Показую вам. Перша ферма встановлена. Так це виглядає. Важкувато, але що поробити? Давай, Деня. Зараз вам покажемо, як піднімаємо ферми. Держи. Давай. Ну, поїхали. Так, помедленнее. Давай ко мне. Давай. Поехали. Так, сразу уже. Давай. Да подожди, как я начинал поднимать. Давай, теперь мы. Давай. Мы уже на месте? Ого, мы с тобой красавцы.
подвинь. Давай. Да, вы не проедете. Что-то не нужно. Нам не так получилось. Денис, принеси, пожалуйста, ролик, покажем людям нашу приспособу. Благодаря которой мы поднимаем ферму. Вот, смотрите, сегодня за 5 минут. Получается, вот этот стержень вставляется сам столб наверху. И вот этим распором распирает его. Вот так вот. Да. И потом Денис становится с этого края. Веревку сюда тянет. И тянет, да. И таким образом за минуту ферма на месте. У нас больше времени занимает, пока дядь Замин все обварит. Дядя, несмотря на свой юный возраст, сварщик с большим опытом. Вид имеет наш ангарчик. Показываю тебе, на каком мы этапе. Вот крыша, то что ты спрашивал, свес сделали, видишь? С этой стороны решили не делать. А вот мои косины. Зрение, как нормально или нет. А вот ворота. Мы их еще не закончили. Вот калитка. Ну как? Супер, супер. Вообще красота. Каркас распашных ворит майже готовий. На сараї монтаж опалубки. Показує, робить мій дядько Замін. Винесні петлі, да? А ну, поставь их в одну плоскость. Не в одну плоскость, как они на воротах будут. Вот такие петли массивные. Ну, мы выносные петли вырешили робить, потому что вот у нас эта доска будет обшиваться профлистом. И чтобы ворота не цепляли. Так вирішили зробити. Це є. А, от це що? От. Давайте подивимо. А, лупина? Там доски настигла. Коротка і отгору. Так, давай. Не торцювати там. Ну, давай. Торцани і все. Бузя. І ми могю. Можна і з другої тобі надо, да? Да. Двохсторонна. Техника безопасности.
Да давай через верх, давай. Так, зараз. Может, она там и была, только ниже, на 2 метра. Вот так вот, ребята, видите, минута и опалубка на своем месте. Сбитый. Денис, как всегда, возмущается. Начал вон. Это узкий. Напиши узкий. Ось так плити достаються при потребі. Ось багато людей запитує, як ми викачуємо. Ну, як потім викачується навоз. Ось вам відповідь на всі ваші запитання. Thank you.
такого от качества. От сюди вже втручення тут. Вже розпочаті роботи по крівельні. Денис, добрий ранок. Добрий ранок. Друга. Добрий ранок. Шпильки на місці. А, зовсім про відмостку забув теж. Готово. Распаковка.